13:30 на годиннику в ефірі Суспільного мовника. ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Більше 100 учасників протесту зібрались біля прокуратури Хмельницької області. За словами кореспондентки Лесі Боровець, яка працює на місці, акція відбувається проти недостатніх запобіжних заходів, котрі суд обрав фігурантом загибелі у дорожньо-транспортній пригоді 11-річної хмельничанки. Про це розповіла її мати Наталія Чорнобай. Нагадаю, ДТП, в котрому загинула дитина, сталося 19 жовтня о 13:30 на перехресті вулиць Староконстантинівського шосе та водопровідної. Водій на мотоцикл БМВ в'їхав у автомобіль «Мерседес», каже начальник сектору комунікацій в області Інна Глега. Мотоцикл відкинуло на тротуар, де стояла дитина, додає прес-секретар поліції. За словами матері травмованої, Софія Чорнобай загинула у реанімаційному відділенні. Подробиці у випусках новин о 17:00. Зараз триває незалежне тестування учасників пілотної сертифікації педагогічних працівників. Про це розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Допуск учасників сертифікації до пунктів тестування здійснювався з 10:15 до 10:50. Пункт тестування у Хмельницькому створений на базі 17-го ліцею. Для входу до пункту тестування учасник сертифікації мав мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, та лист-виклик. Лист-виклик необхідно самостійно було роздрукувати із кабінету учасника сертифікації, додає Ірина Ковальчук. Тестування фахових знань і вмінь учителів початкових класів триватиме 180 хвилин. Тест складається із 100 завдань. Максимальна кількість балів, яку можна набрати – 100. 100 тисяч гривень виділено з міського бюджету на виготовлення ескізу парку «Подільський», що на розі Львівського шосе та вулиці Західноокружна. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Та додає, що ескіз проекту показали жителям Південно-Західного мікрорайону. Для того, щоб створити дійсно якісне місце для відпочинку мешканців Південно-Західного району, ми замовили цього року попередні передпроектні пропозиції з візуалізаціями в сучасних архітекторів. Пройшли дві стадії обговорення, і десь, я думаю, до кінця місяця ми вже отримаємо акт виконаних робіт з кінцевими пропозиціями, яким чином розбудовувати далі парк «Подільський». Василь Новачок каже, що навряд чи вдасться зробити капітальний ремонт парку «Подільський» за один рік. Це планують втілювати поетапно. Із жителями двох сіл, які увійшли цього року у Нетішинську об'єднану тергромаду, укладають угоди на вивезення сміття. Завершити процес мають до 15 листопада цього року. Секретар Нетішинської міської ради Олена Хоменко повідомила, дотепер побутові відходи у Старому та Новому Кривинах вивозили за гроші Нетішинської громади. Тепер за цю послугу селяни платитимуть. З її слів, за порушення правил благоустрою господарів штрафуватимуть. Сума стягнення – 340 1300 360 гривень, тобто від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У Старокостянтинові на вулиці Костянтина Островського висадили 50 японських вишень. Староконстянтинівський міський голова Микола Мельничук повідомив, 100 сакур висотою 4 метри за ціною 384 тисячі гривень закупили у київському розсаднику. З його слів, гроші на озеленення вирішили виділити депутати з місцевого бюджету. 4 золоті медалі здобули хмельничани на чемпіонаті України серед юніорів та Кубку Поділля серед дорослих з кульової стрільби. Змагання відбулися у Вінниці. 250 учасників взяли участь у чемпіонаті України та Кубку Поділля. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, Хмельниччину представили 11 спортсменів. Наші юніорки у складі Тарканій Маргарити, Бондар Софії і Гилевич Кристіни приймали участь у двох вправах – стрільба з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. Обидві вправи вони впевнено виграли, а в особистому заліку відзначилась Гилевич Кристіна, вона була першою і другою. Тарканій Маргарита двічі була третьою. Успішно виступили і наші юніори. Команда в складі Баблюка Дениса, Красоти Давида і Рабічука Ігоря теж виграли обидві вправи. А в особистому заліку Баблюк Денис був двічі другим.
Це останні змагання цього сезону, додає Петро Бортецький. За підсумки року, це вже рік у нас якби спортивно закінчився, то ми маємо більше 100 медалей з чемпіонатів України, 15 медалів маємо з чемпіонату Європи, 4 рекорди Європи, 2 рекорди України. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!